Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами, як завжди, о цій порі квітневий синоптикет. Розглядаємо погодну мапу п'ятниці. Світловий день іще довший – 14 годин і 8 хвилин. Ультрафіолетовий індекс помірний – від 0 до 5. Геомагнітні збурення не критичні. У Дніпрі 23 квітня пройде під знаком мінливої хмарності. Можливий також невеликий дощ. Вранішнє сонце після 2-ї години дня закриють суворі хмари. Температура повітря від 10 до 17 вище нуля. Тиск атмосфери нормалізується. Пориви південного вітру сягнуть 12 метрів за секунду. Вологість помірна і низька. У Марганці та Нікополі 9-17 градусів тепла, нормальний тиск атмосфери, комфортна вологість і швидкий південний вітер. У другій половині дня небом володіють хмари. Жовті води і Кривий Ріг. Для вас відміряно потроху дощу протягом усього дня. Загалом хмарно з невеликими проясненнями. Температура повітря 11-16 градусів із плюсом. Південно-західний вітер зухвало роженеться до 14 метрів за секунду. Тиск атмосфери у межах норми. Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. Налаштуйтеся на сонячний ранок. Спеціально попереджаю, щоб не прогавити, бо в обід уже буде милуватися скульптурними хмарами під музику дощу. Зате в той же час нормалізується атмосферний тиск. Одна радість. Температура повітря 23 квітня від 12 до 18 градусів тепла. Південний вітер проявляє активність, пориви до 14 метрів за секунду. 23 квітня – Всеукраїнський день психолога. Свято відносно молоде, але і сама професія ще не припала пилом. Років 100, не більше. Сімейні, дитячі, військові, корпоративні, шкільні, особисті, крихові та спортивні. Знавці людської душі затребувані в усіх сферах нашого життя. Для всіх віків і ситуацій. Кожен із них готовий прийти на допомогу в складному випадку. До речі, небагато країн можуть похвалитися таким професійним святом у календарі, а значить, українські психологи особливі. Щиро вітаю і прощаюся. До наступної зустрічі на 9-му.